Пан Микола, конференція GameDev 2014 закінчилася. Ваші враження про конференцію, ваші думки, побажання організаторам, учасникам? Враження дуже позитивні, навіть такі двозначні по відчуттях, бо минулого року я був спостерігачем, а цього року я вже був доповідачем. Це насправді дуже круто, бо я показував свою гру. І от вразило, що дуже багато людей зараз робить круті ігри. Тому що минулого року це небо і земля, те, що зараз є, і те, що було. Тобто прогрес очевидний, так? Так, прогрес очевидний в рази. Я здивований десь в 5 разів збільшила кількість розробників, які тут показують щось. Не жалієте, що стратили деякий час на конференцію? Та ні, не жалію. Ми інтенсивно готувалися до неї. Я, до речі, вас вітаю. Ви переможець номінації «Найкраща іграшка 2014 року». Ваші думки на рахунок аудиторії? Яка аудиторія? Приймаюча, байдужа? Я б хотів сказати, що тут аудиторія, вона більше націлена на швидкі ігри, які швидко робляться і швидко приносять прибутки. Тобто, тому що, наприклад, наша гра, вона більш орієнтована на хардкорщиків, на таких запаяних гравців. І тут трохи була не та аудиторія, яка поцінила нашу гру. Угу. От це єдине, що я зауважив. А так, все круто. Добре, дуже вам дякую. Успіхів. До побачення. Дякую.